Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Як завжди у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми і важливі з цікавими. І от сьогодні у нас буде дуже цікава і важлива людина. Людина, за якою, я думаю, ви вже трошки встигли скучити в ефірах і телеканалу «Київ», і радіо «Київ». Це і моя колега, і моя співведуча, з якою ми разом працюємо на багатьох проєктах, а також це насправді дуже хороший, якісний спеціаліст в своїй сфері, яка є і психологія, і соціопсихологія, і політична психологія. І це ніхто інший, як пані Олена Вострова, яку, знову ж таки, я думаю, дуже багато разів бачили і разом, і окремо на наших ефірах. Привіт, Олено! Привіт, Богдане, дякую за таке представлення. Ну, я щось не так сказав? Чи щось забув? Прекрасно, тому і дякую. Ну, чудово. Власне, я б от хотів, як побудувати нашу бесіду, спочатку поговорити, скажімо так, розпочнемо, так би мовити, з індивідуального, щоб дійти до колективного. Ну, в принципі, цілком логічно. Тобто, що я маю на увазі? Давай спочатку розпочнемо з твоїх оцінок, як все-таки психолога, як соціопсихолога, того, що зараз відбувається, які от трансформації зараз переживає українське суспільство. Тому що, ну, в принципі, вже війні більше, ніж півроку, то можна вже робити певні висновки. Намалювалися певні, там, напевно, лінії розламу, про які варто говорити. От. Тому, ну, найперше питання, ну, воно очевидніше. Наскільки дійсно люди травмовані війною, і в чому це проявляється, як це, ну, взагалі впливає на щоденне життя і так далі? Давай з самого такого примітивного питання, але воно, напевно, ну, прям читається, але я не можу його не задати, звичайно. Так, дуже правильно розділяти саме індивідуальний рівень і колективний, тому що травматизація відбувається як на індивідуальному рівні, так і на рівні колективному. Є таке поняття, як травма персональна, індивідуальна, а є поняття травма колективна. Щодо колективної травми, то тут я маю сказати, що колективна травма впливає абсолютно на всіх. Так чи інакше, війна залишить свій слід на психіці кожної людини, кожного українця, який долучився і включився в інформаційний простір і взагалі дуже активно, особливо брав участь у війні, і бере, і буде брати ще далі. І є травма індивідуальна, персональна. І тут люди можуть бути травмовані дуже по-різному, може бути взагалі відсутня травма, людина може бути не травмована, а можуть бути доволі серйозні травми. І це особливо у тих людей, які потрапили під окупацію, зазнали знущань, гвалтувань, катувань і, ну, таких страшних випробувань. Тому, напевно, ця категорія людей буде мати такі найсерйозніші наслідки. От, зараз півроку дійсно пройшло, вже з'являються певні дослідження. От, власне, Інститут політичної психології також нещодавно проводив дослідження, і ці дані мають бути ось оприлюднені. От, але те, що спостерігають загалом, це динаміка, яка була у нас на початку. Вона така була дуже активна фаза, і ми всі були як зібрані, сконцентровані. У нас була фаза такої, напевно, крайньої мобілізації. Зараз пішов трошечки спад, і ми взагалі рухаємося от по такій синусоїді, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Що важливо взагалі нам всім усвідомити, те, що нам потрібно бути мобілізованими до кінця цієї війни, не можна втрачати цей стан мобілізації, не можна допускати втоми від війни, тому що якщо ми втомились, ми мертві. Тому для того, щоб не допустити втоми від війни, потрібно відпочивати від наших от таких напружених справ. Знаходити якісь маленькі часові проміжки, це може бути навіть день, навіть два. Організувати собі якусь ротацію, коли тебе може хтось підмінити. І обов'язково мати якийсь певний час для себе, для відпочинку. Тоді ми зможемо бігти довго, тоді ми витримаємо цей марафон і, ну, з гідністю переможемо. Можемо. І наші стани також. Тобто все насправді, ну, можна контролювати наші стани, можна зрозуміти, як себе стабілізувати. Для цього зараз працює купа психологічних служб. Можна звертатися до них онлайн, офлайн. Це безкоштовні сервіси психологічні. І можна знайти свого психолога, свого психотерапевта, звернутися і отримати консультацію для того, щоб зрозуміти, як стабілізуватися. Слухай, да, вибач, я просто один момент хотів у тебе спитати, поки не забув, а це мені здається важливо. От зараз, знаєш,
ну не знаю, по собі, напевно, погано судити. Я так, ну це звичайно нерелевантна історія для будь-якого, так скажемо, наукового дослідження. Але я от так дивлюся, що в принципі ті люди, які в Україні лишилися, тобто той, хто не поїхав, або там хто повернувся вже достатньо так давно, вони, ну як би то так правильно сказати, звикли до війни. Ну, тобто, я от, до речі, ну, ми далі з тобою теж про це поговоримо. Я просто нещодавно бачив дуже цікаву таку метаморфозу, коли от люди приїжджали, ті, які поїхали там 25 лютого, грубо кажучи, з країни. От ви собі вони приїхали, і при мені там була така історія, що, ну, просто повітряна тривога включилася, ну, в місті Києві, господи, ну, хто на неї вже сильно реагує, на ті повітряні тривоги, ну, якщо там це не якась там, вже дійсно, коли є варто дуже сильно чого переживати. Ну, давайте, чесно, руку на серце покладемо, мало хто на це вже сильно звертає увагу. Вибач, в Харкові я взагалі бачу люди вже, хоча там реально жесть, але тим не менше там те ще більше от таке, цей фактор є. А там я, ти би бачила цих людей, у них паніка, очі як дві, знаєш, як п'яти, я не знаю, там як 10-гривневі монетки чи там і так далі, тобто і так далі. Тобто от що це означає звикнути до війни? Це як? Це просто типу ми, ну, як адаптувались до цього і просто це сприймаємо вже як нормальність? Просто з іншого боку, коли наші люди їдуть, наприклад, я це теж знаю приклади, Руслан Горовий розказував, він виїжджав там коли за кордон, і він каже, ну, і ти бачиш, що ти зі своїми реакціями тут, ну, як біла ворона. Тобто, знаєш, вплоть до того, що він розказував, я пам'ятаю момент, коли він там сидить з дитиною, і тут раптом щось грохнуло на вулиці, і він тут же її хапає під кровать. Ну, розумієш, да? Реакція. Тобто, от це, от розкажи, дуже цікаво твоя точка зору, що ти помітила з тієї точки зору, саме це звикання до війни, що це таке, як воно працює? Ну, ти абсолютно правий, коли сказав про адаптацію. Дійсно, так працюють адаптивні механізми психіки. Наша психіка так влаштована, що для того, щоб зберігати свою цілісність, вона починає адаптуватися. Відбувається так звана нормалізація або рутинізація війни, насильства і усіляких таких некомфортних, дискомфортних станів. Тому це з одного боку процес абсолютно нормальний, тобто ми маємо усвідомлювати, що це нормальна реакція психіки, ми нормально звикаємо, тобто адаптуємось. З іншого боку, ми не маємо втрачати пильність і не маємо втрачати ну, наші знання правил. Вони мають бути, знаєш, як от правила. Є правило, що коли звучить сирена, значить ми піднімаємо свій зад і йдемо куди? В бомбосховище. І ті люди, які приїхали сюди щойно, повернулися, вони чують цю сирену, ну прекрасно, що вони так реагують. Вони показують нам те, як ми маємо реагувати і не втрачати нашу пильність. Олен, ну давай так, чесно. Ну якщо ми, от, ну зараз, слава Богу, в тому ж Києві стало трошки менше повітряних тривог, але навіть ще в липні-серпні, ну якщо ми будемо реально бігати на кожну тривогу в укриття, ну ні, я всіх закликаю, бігайте, будь ласка, я про себе тільки скажу. Я просто тоді нічого не встигну, ні працювати, ні жити. Мені тоді треба постійно треба було бомбосховище сидіти. І, ну, знову ж таки, в мене є купа знайомих в Харкові. Люди, я не кажу, що там ніхто не ховається, ховаються, але там, от я скажу відверто, у нас, коли зараз повітряна тривога, у нас там транспорт зупиняється, да, там з кав'ярень виганяють, ну, не з кав'ярень, ні, ну, там з великих супермаркетів і так далі. В Харкові взагалі нічого не зупиняється. Ну, просто в місті, де реально, ну, просто жесть. От просто тобі де в Миколаєві нічого не закривається. Я розумію, що це, ну, напевно, вже просто така штука, що, ну, це теж неправильно, але я ж повторюсь, що ж постійно сидіти в бомбосховищі, ну, тоді, напевно, треба їхати з країни, ну, як, ну, це так просто не працює, чи ні? Якщо, ну, дивись, по-перше, ми з тобою зараз в ефірі телеканалу «Київ» і «Радіо Київ». Безумовно. І звісно, що ми маємо, ну, як, пропагувати здорове ставлення до... Безумовно. Безумовно. І до безпеки свого життя. Тобто, по-перше, всі мають розуміти, що це сирена, це про безпеку життя. І сирени треба любити. От просто любити. Звучить сирена в бомбосховище. Або дві стіни. Хоча б. Оце інша історія. Отут я, да, погоджуюсь. Да, не можна ігнорувати сирени. Безумовно. Не треба лишатися в місцях скупчення людей. Тобто це правильно виходити з супермаркета, це правильно виходити, там, не знаю, залишати зупинку транспорту. Це треба робити. Тобто є елементарні правила безпеки, їх треба вивчити. Якщо хтось не знає, відкриваємо Google, гуглимо і дивимося, як поводити себе в ситуації, коли звучить сирена і є загроза. По-друге, зараз в Києві, принаймні, не так часто вже звучать сирени.
Тому я думаю, що коли звучить сирена, треба ми ж теж зупиняємо ефір, спускаємося вниз. Це правильно. Ми дбаємо про своє життя. Щодо тих міст, де дійсно звучать сирени дуже часто, де є загроза бомбардувань, особливо коли є в сім'ях діти, треба виїжджати. Будь ласка, забирайте дітей і виїжджайте, якщо ви на території, де постійно йде бомбардування. Ну, дітей себе ви окей, ви можете там забити на себе, махнути рукою. Це ваша справа, це зрештою ваш вибір. А я тобі скажу, от я тут з тобою абсолютно. Але дітей не треба травмувати. Я згоден з тобою, але дуже багато людей в тому ж Харкові каже, якого хріна я маю віддавати своє місто цим ублюдкам. Ну, зараз я дуже сподіваюся, що Харкові буде трошечки легше, бо хоча б не будуть ствольні артилерії обвалювати. Але, ну, от багато, я просто це дуже багато від кого чув. Чому я маю своє місто? Я що? Я чому я маю їм залишити? Я не буду його залишати. Я буду тут, я буду працювати, якщо я корисний. Я буду це робити. Розумієш, я з одного боку з тобою абсолютно погоджуюся. З іншого боку, для мене прикладом поведінки в війні є британці в Другій світовій війні. Ну, ми вже, звісно, провтикали дуже багато речей. От якраз на погоджування з тобою скажу, що от британці якраз дуже добре підготувались до її початку і вивезли фактично, наприклад, всіх дітей з великих міст, розуміючи, що їх будуть бомбардувати. Так що тут я з тобою погоджуюсь на 400%. Але вони навіть в умовах, коли кожен день обстрілювали, знаєте, там не було особливо повітряних, вибачте, сирен, тому що, ну, як можна було побачити, що летить ракета Фау-2 тоді? Ніяк. Її не бачили, вона просто прилітала і вбивала людей. І я скажу, що британці не здавалися всій цій історії. Тобто я тут розумію, що мені, до речі, завжди була дуже цікава ця історія, де проходить грань між от те, про що ти говориш, тобто, ну, правильними правилами, там все ясно, і тим, щоб просто не перетворитися на, ну, банально, боягуза, який там від кожного цього, чорт забирає. Вони ж дуже хотіли би, щоб ми тут всі сталися просто під себе і не жили. Вони, це і був план, насправді. Це і був їх план. Вони хотіли паралізувати наше життя. От розумієш? І зараз, ну, в Києві, я вважаю, що, ну, не те, щоб ми там виграли цю війну, але Київ живе, Харків живе, всі міста живуть. І це, мені здається, дуже правильно, насправді. Погоджуюся з тобою, я не говорила про цю категорію людей ще, я більше говорила все-таки про ті міста, де постійно бомбардування, де є загроза смерті, і вона досить висока, і що треба залишатися в таких містах тільки тим людям, які або дійсно стоять і боронять це місто, або волонтерять і допомагають боронити це місто. Тобто в таких регіонах, які там, наприклад, дуже близько до лінії фронту, там все-таки правильно було б, якби залишалися люди, які або воюють, або допомагають тим, хто воює. Тобто волонтерять, забезпечують інфраструктурні якісь та моменти. От, і дітей обов'язково треба вивозити. Щодо Києва і Харкова і решти міст по Україні, які, ну, однаково під загрозою, насправді зараз ніде немає безпечного місця в Україні, то тут треба розділяти боягузів і тих людей, які все-таки дбають про безпеку і своє життя. Ти можеш боятися, можеш не боятися, але якщо ти виконуєш правила, у тебе шанси вижити зростають в рази. Ну, погодься. Тому між боягузтвом і тим, що ти знаєш правила або ти готуєшся до найгіршого, є величезна різниця, і вона полягає у відповідальності. У відповідальності перед своїм життям, по-перше, а по-друге, відповідальності перед тими людьми, ну, да, за життя тих людей, за яких ти відповідаєш. Тому я б розділяла все-таки. І ти дуже правильно сказав, що якщо люди кажуть, ні, я залишаюся в цьому місці, я буду його оборонити, я буду тут працювати, я буду працювати для того, щоб місто не зупиняло своє життя, свою роботу. Це теж дуже правильна, класна позиція. Але знову ж таки, пам'ятаємо про правила безпеки. Ми всі в небезпеці, але елементарні правила ми все-таки маємо виконувати. Тому я за те, щоб коли ми чуємо сирену, ми спускалися з бомбосховища або правила двох стін. Ні, це очевидно. І просто, ну, це очевидні речі. Я просто, нема смислу це, на мій погляд. Ну, це банальність вже по певному сенсі. Всі вже не вивчили на пам'яті вже ці стіни, напевно, там вже обої поздірали на тих стінах, де між двома стінами сидять за цей час. Я маю на увазі, якщо там нема чим іншим зайнятися в цей момент. Але, власне, я от знову ж таки повернусь до, ну, власного прикладу, коли я бачив людей, які приїжджали от зараз, і ті з тої когорти, які виїхали буквально в перші дні цього широкомасштабного вторгнення, ну, я бачу, що вже в певному сенсі є така серйозна, ну, я не назву це прірвою в жодному разі, ні. Тобто ці люди, наприклад, мають інший досвід дуже цікавий, якого там нема в нас. Але, і, до речі, він дуже важкий, тому що коли ти там сидиш за 3-9 земель, і це все здається 10 разів страшнішим, ніж воно є насправді, коли ти заходишся в епіцентрі подій. Але я до чого веду? Ти не бачиш, ну, якогось, я не можу сказати, що це конфлікт, але от таких ось
Ну, от буде певна така от непорозуміння між тими людьми, які тут лишилися, які поїхали. Тому що ті, які поїхали, вони ж не бачили, що тут відбувалося, вони це не відчували. От в чому воно може полягати? Ну, конфлікт може полягати в тому, що одні можуть закидати іншим, чому ви поїхали. Ні, ну я ж кажу не про це. Я не кажу не про ублюдків, які там за бабки виїхали. Ні, просто навіть жінки, діти, яких вивезли. От і все. Це нормально, прекрасно, що їх вивезли в безпеку. Але я повторюся, я бачу, що є певне. Та люди дивляться так, типу, ти що, зовсім больно? Ну, типу, нерозуміння вже паттернів поведінки. От чому я тебе питав про звичку до війни? Тому що у нас сформувалося вже певне, і, скажімо, і він в'ївся настільки, що я навіть не знаю, от як воно потім піде, ці звички. А ті, хто їх не мають, от як це все буде? Як ми будемо, я ж дуже сподіваюся, що більше з них повернеться до країни. От як ми будемо знову всю цю історію долати, з твоєї точки зору, як психолога? Ну, ті люди, які будуть переживати певні труднощі психологічні, мати проблеми, такі як, наприклад, фантомні сирени або там смикання при кожному, там да, десь щось бахнуло у сусіда, здригаєшся. От це одна історія. Вона, в принципі, з фантомними сиренами доволі швидко закінчиться, коли все нормалізується. От, а ну і по-друге, є певні правила, коли ти можеш це зменшити цей ефект. Те, що він виникає, це теж абсолютно нормальна реакція психіки. От, а його можна зменшувати і можна там проконсультуватися, як це зробити. А по-друге, так дійсно є різниця в паттернах поведінки, тому що ті люди, які поїхали і зараз повернулися, вони не мають досвіду того, який пережили ті, хто залишився. Власне, і от як це долати? Як це долати? Так, да, і долається це, ну, по-перше, де проявляється ця конфліктність? Вона може проявлятися у взаємодії і спілкуванні. І тут можна просто розуміти, що так, ця людина має цей досвід, і я там маю поводитися там обережніше, там ще, да, тобто якісь мати уявлення про те, що людина пережила досвід. Більше того, дуже класна таке почуття, як вдячність. Вдячність тим людям, які залишилися, боронили місто. А якщо вони просто лишилися, не боронили, таких же теж величезна кількість, які просто лишилися і все. Такі ж теж є. Кожен лишився, знаєш, зі своєї причини, зі своєї мотивації. От якщо конфліктність виникає, то ти зазвичай проговорюєш, і ти, ну, з'ясовуєш ці речі. От тому я не бачу от там особливих труднощів в тому, щоб там якісь були конфлікти. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в Київ, повернулися і тут, да, ходили правила, як жити в місті, тому що ті люди, які тут залишалися, у них були свої певні правила. І да, треба дослухатися до цих правил, треба поважати, треба бути вдячними, і тоді конфліктів не буде. Ну, цього не буде, це однозначно, я вже бачу. Я ж кажу, люди не розуміють, бо багато хто, я просто бачу, зараз от в Київ дуже багато, слава Богу, почали повертатися з одного боку люди. З іншого боку, я знову бачу от речі, які для мене от уже зараз за ці півроку здаються трошки неможливими, але для них це ок. Тобто люди опять почали ганяти, я маю на увазі не військові, які швидко їздять, а от, ну, почалися якісь, от я не знаю, там, п'янки під окнами після комендантської години. Тобто раніше, ну, типу, комендантська година, ну, блін, камон, що я тобі пояснюю, ти сама розумієш, що мається на увазі. А для людей це вже якась така, та що це, ну, блін, тільки заважає ото. Ну, і багато таких моментів, от які от видно, що люди, що називається, або не тут були, або були там в тих місцях навіть в Україні, де все-таки війни, по суті, не відчували, по-серйозному так. І от вони не дуже це поважають, я би сказав. І от мені, я просто бачу, що мені здається, це може бути достатньо серйозне джерело конфліктності, особливо, коли почнуть повертатися, повторюся, ну, чоловіки, які повиїжджали, це для мене взагалі, якщо чесно кажучи, не зовсім люди, от, ну, які просто з країни поїхали. Я просто відмовляюсь розуміти, які можуть бути причини, ну, за дуже рідкісним виключенням у цих людей. І мені здається, що от це може бути серйозне джерело конфліктів. Чи це я так нагнітаю? Ні, ти знаєш, взагалі конфлікт – це добре. Конфлікт круто і класно, тому що саме в суперечці і в конфлікті інколи дуже часто ми і доносимо ті цінності і правила, за якими ми тут живемо, наприклад. Да? А ті люди щось говорять про себе. І таким чином в цьому конфлікті дуже часто можна зрозуміти одне одного, почути одне одного і вийти на зовсім інший рівень спілкування і взаємодії. Інколи це можна зробити тільки через конфлікт. Якщо людина приїхала і в її оточенні немає людей, які залишалися, які боролися, вона просто десь там, да, собі побула і повернулася. Як їй зіштовхнутися з реальністю через конфлікт? Інколи тільки так. Інколи там, коли є друзі, знайомі і було постійне спілкування, то тоді є розуміння. От, а якщо ні, то ні, не треба боятися конфліктів.
Ми через ці конфлікти врегульовуємо своє середовище. Ми через ці конфлікти якраз і прописуємо правила поведінки і моделі поведінки абсолютно нові для нас. І я думаю, що ми ще дуже довго будемо працювати над тим, аби ці правила поведінки для того, щоб убезпечувати своє життя, для того, щоб зробити, не знаю, хоча б якесь почуття безпеки собі повернути. От ми ще довго будемо над цим працювати. Ми і бомбосховища в школах зараз будемо будувати в усіх абсолютно, і дитячих садочках. Ми, можливо, і наші там зупинки транспортні будемо переоблаштовувати і там створювати якісь теж, як в Ізраїлі, наприклад. Тому все це нормально, і те, що ми в конфлікті, і те, що ми сваримось, конфліктуємо і сперечаємося, це абсолютно теж нормальний процес. Не бачу в цьому нічого поганого. І от таке у мене буде до тебе питання. Дивись, скажімо так, от мене дуже цікавить такий момент, якщо ми вже переносимося там з індивідуального рівня і всіх цих моментів, хотілося б реально зрозуміти, от що. Наскільки з твоєї точки зору взагалі, ну от якщо брати соціопсихологічну, скажімо так, загальну історію, наскільки от українське, скажімо так, все населення буде в хорошому смислі, ну не то щоб однорідним, але я от що маю на увазі, розумієш? Тобто раніше у нас були от такі дуже чіткі різні, це питання електоральне і, напевно, я би сказав, ментальне. Тобто, дійсно, от якщо брати з точки зору виборів, у нас завжди можна було виділити різні електоральні, скажімо так, регіони, був південь, був схід, там дійсно центр, північ, захід, там воно було трошки по-різному, люди по-різному там відчували, говорили і все решта. От. І тому у мене питання дуже просте. Як тобі здається, наскільки воно ментально тепер буде по-іншому? Я як саме можу в тебе є версії? Чому? Тому що мені здається, що зараз відбувся такий дуже цікавий процес, коли просто все перемішалося настільки, що от всі ті усталені паттерни, про які, ну, якими ми використовували щодо от описання, хто такі українці, як вони мислять і так далі, що вони перемішалися. От. І от, власне, мені от дуже, що у нас тепер, знаєш, як взяли пляшку і так от збовтали її отак от. І от що вийшло назовні тепер? Що це таке тепер, от з твоєї точки зору? Ну, ти дуже класну метафору взяв, та? Такий як шейк коктейлів. Ну, так, да, да, да. Десь так. Їхав на захід, захід пішов воювати на схід. І ми всі дійсно як перемішалися, і у нас тепер спілкування дуже щільне між собою. Всі регіони тепер відчули, хто є хто, хто чим дихає, хто чим живе. Комусь там зі сходу довелося адаптуватися в західних регіонах. Їх там дуже радо сприймали. Більше того, багато ж матерів з дітками поїхали за кордон. Там вони теж отримали певний досвід і культурний обмін. І все це тепер привезеться сюди. І повезли своє туди за кордон. Так що ми перемішалися не тільки всередині країни, а ми ще й перемішалися з європейською спільнотою, дуже добре і класно. Хтось там взагалі залишиться назавжди, і наші гени будуть там далі давати своє продовження, і всього світу, ну, по всьому світу буде нашого українського квіту і цвіту. Так що це дуже така, ну, історія, скажімо, не тільки всередині країни, але й назовні взагалі така європейська історія. От і щодо електоральних настроїв, ну побачимо зараз. Принаймні, ну є таке теж серед деяких дослідників така думка, що ми втомилися концентруватися на нашому ворогові, на росіянах, і почали. Ну, ми не можемо, начебто, їх там досягнути і покарати. Тоді ми починаємо цю агресію каналізовувати всередину країни і шукати тут полювання на відьом влаштовувати, так, і шукати щось, якогось ворога всередині країни. Ну, що я хочу сказати, що у нас насправді йде три війни в Україні, не одна, а три. Причому ці три війни треба вести одночасно. І перша війна – це війна, яка вигонить окупантів з наших територій. Це деокупація території України. Друга війна – це деокупація української влади. Ми маємо вигнати всі проросійські корумповані елементи з влади. Ну і третя війна – це найнескладніша, я вважаю, війна – це війна за мізки. Знову ж таки, ми маємо деокупувати наші мізки від руского міра і того радянського, совкового, совєтського, скажімо так, да, тих патернів, які були насаджені тут, і повернути собі свою українську ідентичність і сформувати, власне, те, що відбувається, українську політичну націю.
Тому щодо електоральних настроїв, я думаю, що ми все-таки станемо більш україноцентричними. Монолітне, да, так би мовити, я би сказав. Розумов. У нас будуть, у нас повернуться знову наші там всякі там суперечки, тому що ми завжди сперечалися про те, як нам жити. Але ми тепер однозначно будемо знати, де наш вектор і куди нам іти. Нам в НАТО, нам в ЄС, нам в Європу. І питання, власне, дуже просте до тебе ще буде. Вибач, що перебив. От, власне, ти сказав про електоральні, а от дивись. От монолітність, що я маю на увазі? От цікаво, чи ти що ти думаєш з цього приводу? Тобто, грубо кажучи, чи не буде більше от такої? Ну, у нас ніколи не було такого прям розколу, про який мріяла Росія. Вона ж розраховувала на цей розкол. Його незвичайно не виявилося, але тим не менше, ну скажімо так, певна різниця, яка викликана історичними там різними причинами, там всім різним. От наскільки українці стануть от монолітними, от в основних якихось установках, я маю на увазі, в принципі, не тільки політичних, а взагалі. Так воно буде, чи все-таки ні? Чи будуть все одно великі різниці? Бо я там бачу, знаєш, там київська школа, а там діти йдуть з Бучі, з Маріуполя, з Києва, там з Черкас, і ну це ж плавільний такий котел, в якому це все буде сплав. Чи ні? От цікава твоя думка. Ну, дивлячись в чому, звісно, що монолітність у нас виникне в тому, що ми відчули нарешті себе єдиною політичною нацією. Тобто ми вектор однозначно вибрали геть від Москви в Європу. Так? Це, я думаю, що в цьому монолітність буде дуже сильна. Більше того, цей тренд на cancel Russian culture, тобто відміну російської культури, він дуже потрібен нам для зцілення нашої психіки. Як не дивно це може прозвучати, але саме відміна і відмова від всього російського буде сприяти зціленню нашої психіки, особливо на перших етапах. Для чого це потрібно? Для того, щоб відфільтрувати нарешті, де є наше, а де є чуже. Оце свій чужий, ми маємо це розсортувати. По-друге, ця cancel culture, це відміна російського, вона лікує нас від стокгольмського синдрому. Тобто, коли жертва закохується в свого насильника і починає себе з ним асоціювати як з джерелом, точніше, його, ну та себе з ним, а тому що він для неї є як джерело життя. Тобто, ні, росіяни це про смерть. Росіяни, це не про життя більше. І ми від цього маємо теж зцілитися, це теж треба усвідомлювати і розуміти. Тому я за те, щоб повністю зараз відмовитися від цього російського, перемогти, тобто перемога, потім це створення безпечного простору, це безпекові гарантії, а це вступ до НАТО і ніщо інше. І потім це політика пам'яті. Ми маємо, створити купу всіляких днів пам'яті для того, щоб пам'ятати постійно, хто такий наш сусід, і не забувати більше ніколи. Тому що така фраза, як історія нас вчить, що вона нас нічому не вчить, от вона має піти в минуле. Ми маємо інституалізувати оцей інститут пам'яті створити і створити оці дати, коли ми будемо пам'ятати, хто що зробив, хто такі росіяни, хто такі ми. Тому в цьому монолітність буде. Якщо ми переможемо, повернемо цілісність наших Якщо, коли? коли, так, абсолютно правильно, коли. Тому і оцей і да, інститут пам'яті, створення інституту пам'яті. Він у нас є. Взагалі-то, Так, його навіть треба державна розвивати. структура є відповідна. Да, його Взагалі-то. треба розвивати, декомунізація, деколонізація, да, все це викидання всіх цих радянських Олен, штук. почекай, дивись, це все, ну, я з тобою погоджуюсь, ну Я про це. монолітність кажу, про те, на Да. чому буде будуватися монолітність. Ти А далі. впевнена, що вона буде для всіх? От я хочу це спитати. Це важливо, тому що це, ну, я згоден з тобою, це декларативні ці правильні речі, які безумовно вони і так є для великої частини населення. Але є ще мала частина населення, яка до 24 лютого жила в зовсім іншій парадигмі. Я навіть не кажу, що вони були там якісь там зрадники, колаборанти. Цих я теж виношу за скобки. Яка різниця, ти маєш? Да, ну це люди, які просто не парились нічим, їм було похер за великим то рахунком. А тепер, да, я розумію, що більшість з них все-таки, я так сподіваюсь, ну хоча б на рівні там картинку в Фейсбучі поміняти, в інстаграмчики виложить голубя сині-жовтого. Ну да, це вони зроблять. Може іноді там задонатять на щось там таке хайповеньке, типу байрактарів народних. Це я розумію. Але я чесно, я от зрозумів одну важливу штуку, і чому, вибач, я тебе на секундочку перебив, тому що я зрозумів, є одна велика проблема, яка називається бульбашка твоя, в якій ти існуєш.
І в нашій бульбашці, в якій і ти існуєш, все прекрасно. Там все очевидно, у нас прям в горній висі. Просто все зрозуміло, патріотизм, ля-ля та паля, деколонізація, шмаця і так далі. Але якщо ти вийдеш, вибач, будь ласка, в народ, то ти побачиш дуже багато прекрасних речей. От мене колеги у Харків знову ж таки їздили, спілкувалися на північній Салтовці там з жіночками. Прекрасні жіночки, все молодці. І продовжують жити, і стареньким допомагають, квіточки сажають, не дивлячись на обстріли. Да. А потім і ти її питаєш, а вона каже, ну я не знаю, а що, разве Путін виноват? Розумієш? Тобто, я маю на увазі, що ті речі, які от ми з тобою зараз, і от ти говориш так впевнено, і вони для тебе є абсолютно очевидними, я впевнений, що, на жаль, є багато людей, для яких вони зовсім не такі очевидні. І от тут уже я трошечки навіть гублюся, тому що раніше я чесно вважав, і, до речі, вважаю, що був правий, що для дуже чималої кількості людей треба, щоб реально їм прилетіло в дом, щоб вони зрозуміли, що таке, хто такі русські. Так, да, тепер зрозуміли. Але є чимало тих, хто не зрозумів, що їм треба ще, що ще треба. Чи це люди, які вже не будуть в українському проєкті, і ну, тоді їм, напевно, краще поїхати в якусь іншу країну, чи як? Знаєш, для того, щоб це, ну, те, про що ми говоримо, да, в нашій бульбашці відбувається, як само собою, так, це просто має бути державна політика. Да, дійсно, є ті люди, яким прилетіло і які не зрозуміли, які потім подивилися російське телебачення і сказали, ну таке, це ж нацисти нас обстріляли. Угу. Є такі. Їх не треба чіпати. Треба, щоб україноцентризм став державною політикою. Ага. Щоб це впроваджено в школах. Це от Каченка, так? Ага. А як же, це має бути інформаційна політика, ну, на цьому? Ну, Олен, знаєш, в чому проблема? Маєш, це хороше слово. Тільки хто має це робити? От в чому проблема, розумієш? Маєш, ну, звісно, в якомусь красивому світі воно має бути. Але ми маємо міністра культури, який займається системним потуранням Росії. І це факт. І знищенням українських культурних інституцій. Ми маємо президента, який з одного боку говорить красиві речі про Україну, там он в Ізюм поїхав, молодець, красавчик. А з іншого боку, він просто тупо блокує введення санкцій проти російських олігархів в Україні. Це людина, яка вже третій місяць не підписує закон про заборону російських книг. І так далі. Я можу довго продовжувати, розумієш? Ми маємо людину, ну тобто, маєш це хто? От хто це буде робити? Маєш. Що значить маєш? Вибач, що я прискіпуюсь, але я просто знаю ці слова в своїх устах, тому я сьогодні, використовуючи той факт, що я не гість, а ти гість, от я тобі ці питання і адресую. Ну, прекрасні питання. Це і є та друга війна, яку ми ведемо. Це війна всередині країни, війна, яка має вигнати і деокупувати нашу владу від прокремлівського елементу так званого. Я називаю це елемент «смотрящий на Крім». А звідки ти знаєш, хто це смотрящий? Ти кажеш, смотрящий на Крим. Це хто? Ти зараз мені прізвище Андрія Єрмака назвеш. Я з тобою категорично не погоджуся. І знаєш чому? Тому що Андрій Єрмак – це не якась самостійна фігура. Це продовження волі Володимира Зеленського. І сказати, що Володимир Зеленський у нас смотрить на Крим, ну було б теж неправильно, тому що він все-таки треба йому дати належне, хоча б на рівні якихось, ну скажімо так, символів, він хоча б уже, здається, такого нічого не робить. Тому розумієш, це все красиво звучить про смотрящий на Крим. Ну що це значить? Ти хочеш сказати, що Зеленський хоче смотреть зараз на Крим? При всьому моєму супернегативному ставленні до цієї персони, я так не думаю, чесно тобі скажу. Давай я тобі скажу, що я хочу сказати. Прошу. Я хочу сказати, що у нас є певна навіть традиція, що кожен президент тягнув за собою такий структурний елемент, ну, його там різні персони втілювали, але це був елемент, який завжди дивився на Кремль. І ще донедавна туди в ці очі хотів зазирати сам Зеленський. Зараз відбувається колосальна трансформація. І якщо вдасться нашому інституту президентства, я зараз не кажу про персоналі, я кажу про інститут президентства, як структурний елемент влади української, якщо вдасться вигнати, випхати, позбавитися цього елементу туди, який зазирає на той Крім, це в ментальності, розумієш? Оцих ментальних структур, оцього мислення. Якщо вдасться їм стати україноцентричними, то тоді буде мінятися і державна політика, і буде мінятися взагалі сам напрям. Поки що це відбувається з шаленим скрипом. Поки що дуже давить і тисне на це все, і, ну, власне, запускає ці процеси і прискорює їх громадянське суспільство, яке свідоме того, що відбувається, яке свідоме того, що треба позбавлятися цього малороства, цього там кремлівства і так далі в своїх поглядах, в своїй призні, в своїй оптиці, для того, щоб дивитися на Україну українськими очима. А для цього що потрібно? Потрібно взагалі зрозуміти, хто ми такі, відповісти собі на питання, за що ми проливаємо кров,
відповісти на питання, а який наш проєкт Україна, як ми будемо будувати нашу державу і що ми хочемо побудувати взагалі. Тобто, що має бути українське кругом, а потім вже ми будемо там розбавляти різними там культурами. Але спочатку треба кристалізувати оце ядро своє в собі. Тому це про державну політику, я говорю, не про якісь там персоналі, Єрмак, там Зеленський, Татаров чи ще хтось. А зараз Європа, до речі, нам і допомагає позбавитися оцього, да, оцієї корупції, оцієї проросійськості. І дуже правильно. Ага, да, допомагає. Ну, ні, я згоден. Я, ну, насчет Європи в мене є питання. Скоріше, ну, Америка, Європа, от, скоріше, Сполучені Штати Америки, так. Да. Ну, подивись, що відбувається в це. Просто битва йде за антикорупційні органи. Це що таке? Це битва? Це не битва, це просто, це ти прям надто велику надаєш суб'єктність команді Володимира Зеленського. Це вони намагаються суетіться під клієнтом, вибачте, за таку жорсткість. Антикорупційні органи мають бути вибудовані. Ну, мають. Я ж кажу, ти постійно от використовуєш слово «мають», а я просто кажу про реальність, розумієш? От чому я повертаюся до свого попереднього питання, розумієш? Я просто дуже боюся одного моменту. Безумовно, в будь-якому разі 24 лютого вже точно створило українську політичну націю. Це однозначно, і це вже факт, який ніхто ніколи не змінить. Але, окрім якихось декларативних речей, є реальність, і от конкретні орієнтації. І от далі почнеться питання, а хтось захоче русську музичку посмотрети, а хто-то русський серіальчик поглядіти, а хто-то скаже, а зачем музей Булгакова убирати, хороший же музей, ви що, це ж культура, ви що? І так далі. А воно все складається з такого мінімуму. А русня потім, коли програє війну, почне знов вкладати в музичку, в культурку, почне заходити через якісь Кайманові острова в вигляді інвесторів, викупати тут там медіа, шмедіа і ще щось. От чого я боюсь, розумієш? А якщо люди не дуже свідомі до кінця, то вони, грубо кажучи, і знову ж таки, якщо державна політика от така, яка вона є, коли говоряться красиві слова, а на ділі ні хрена в більшості не робиться, реальних системних кроків. От тоді в мене виникають певний острах, наскільки люди, ті, які були, яка різниця, які зараз, тому що вони відомі, вони, от, типу, вроді як уже і все зрозуміли. Чи вони потім раптом не почнуть знов щось не розуміти, розумієш? От про що я кажу. Ну, звісно, що у цього покоління, про яке ти озвучуєш, є ризик, безумовно. Але те, що буде відбуватися вже з новим поколінням, це буде вже на абсолютно, ну, абсолютно іншої якості. Ці діти, які зараз виростають, і у мене, наприклад, у дворі, іде війна дитяча, діти грають у війну, і вони чітко знають, хто ворог, розумієш? І вони українською мовою, навіть якщо вони там з російськомовних сімей, запитують перехожих на вулиці, «Слава Україні!» А ви що відповісте? Героям слава і так далі, розумієш? Це діти, які будуть виховуватися в школі вже з зовсім іншими принципом. А якщо батьки кацапомовні, що ти з тим будеш робити? От я от реально, мене це так вибішує, ну, от чесно, зараз як ніколи. Я чесно, я думаю, ти знаєш, я не з тих людей, хоча сам колись був російськомовним, став україномовним, то відповідно я мав би бути суперагресивним по всіх правилах до тих, хто є там російськомовний. Ніколи в житті. Я в цьому плані демократично ставлюся, але як же мене собака вкурулює, коли навіть зараз, навіть елементарно, якийсь таксист раз і починає з тобою російською говорити, ти говориш йому так наполегливо українську, він тут же переходить на українську, і ти чуєш, що вона йому рідна. І от вибач, от тепер, після всього, що відбулося і продовжує відбуватися щодень, я не можу зрозуміти, якого біса ти, долбана тварь, продовжуєш говорити зі мною російською мовою? Що тобі ще, падло, не вистачає? От що? І головне, це ж твоя рідна мова! Ей, ідіот! Хріна ти до мене російською звертаєшся? Ну чесно, от тепер вже хочеться реально бити просто по голові. Не тому, що я когось хочу примушувати, я не можу зрозуміти, що тобі ще треба, щоб сталося, щоб ти перестав говорити російською. От що? Ще й з дітьми твою дивізію. Своїми ж. Ну що, по-перше, є така фраза «Будь ласка, українською». Ні, ну це понятно. Я не про це. Ти вчиш цю людину, зачекай, ти вчиш цю людину отакою фразою «Будь ласка, українською», ти вчиш цю людину переходити в українську мову і говорити українською. І людина, якщо в неї не вистачає там, да, там нейронних зв'язків, побудувати причину-наслідкові зв'язки, а повір, у багатьох людей їх просто не вистачає фізично.
вона починає говорити з тобою українською. Тобто нам, українцям, україномовним, не треба соромитися просити російськомовних переходити на українську. Якщо ми усвідомлюємо, що це безпека, українська мова – це про безпеку насправді. Якщо ми це усвідомлюємо і просимо інших людей переходити, це дуже правильна модель. І я думаю, що чим далі, тим більше ми таких моделей будемо знаходити для того, щоб відбувалася м'яка українізація, так звана, а вона відбувається. У мене багато знайомих російськомовних перейшли на українську мову, тому самі зрозуміли після 24-го. Тому я думаю, це все, по-перше, від рівня свідомості залежить, а по-друге, від твоєї наполегливості також формувати інформаційний простір. Зараз, вибач, що на тебе на секундочку переб'ю. Відбій повітряної тривоги у місті Києві, друзі. Тому, якщо ви вже судомно біжите в бомбосховище, можете з нього судомно виходити. От, я жартую, насправді дуже добре, що нема повітряної тривоги, друзі, тому можете повертатися до вашого звичайних справ. От, і це, коротше, дуже добре. Вибач, що перебив, продовжуй, будь ласка, свою думку. Так, я говорила про те, що у нас буде з'являтися, і ми маємо народжувати ці моделі поведінки і патерни нові, коли ми будемо переходити з оцього малоросійства в більш такий, ти знаєш, україноцентричний погляд і україноцентричну ментальність. Тому все це з часом буде, нам потрібно просто знаходити в нашій культурі, в нашому побуті навіть. Прості елементарні речі, які будуть переводити нас. Це перехідний період, це абсолютно нормально. Зараз ми в гострій фазі, зараз ми зрозуміли, хто такі росіяни і що таке російське. І поступово, для того, щоб не втратити оцю гостроту, ми маємо оці моделі поведінки нові напрацювати. Тому це все справа, знаєш, зараз не лінитися, а просити, говорити, звертатися, постійно говорити українською, насичувати український інформаційний простір українським продуктом, україномовним. І це робота, це важка робота, і нам треба зараз буде включати мізки для того, щоб знаходити купу альтернатив російськомовним каналам, особливо підліткових, особливо для підлітків. Тому що потрібно буде насичувати україномовною альтернативою контент, саме для них створювати. Оце виклик. Реально для нас. Ну, я вже старий для цього виклику, напевно, щодо підлітків. Навряд чи я зможу вже. Кажу, ти не хочеш іти в TikTok, а варто. TikTok я не хочу йти, тому що це китайська соцмережа, в якій, до речі, не діють ще й до того ж, наприклад, правила копірайту, це дуже показовий момент. Не хочу йти, тому що мені не подобається соцмережа, де є Китай. Ідея Росії. І я просто боюся за збереження своїх особистих даних, банально в тому числі. Тому що я прекрасно розумію, що навіть американські соцмережі, це теж, просто в бікдаті не може бути сейф даних, все одно хтось їх отримає. Але вже хай це краще будуть американські спецслужби, а не китайські, сорі. Тому тут абсолютно питання безпеки. Це те саме, як ти мені зараз запропонуєш зареєструватися там ВКонтакті. Для мене, в принципі, різниці немає між Тіктоком і ВКонтакті, сорі. Ну, значить, ти знаходиш інші шляхи. Значить, є ті, хто знаходять аудиторію і виловлюють її в Тіктокі, і впливають на неї. Так чи інакше, треба мати, я думаю, дуже багато підходів, дуже багато джерел і багато сфер, де можна впливати, особливо на молодь. Добре, те таке, хай у нас, слава Богу, вже з'явився потихеньку контент для підлітків, і дай Бог, щоб його було більше. У мене от таке буде питання, напевно, останнє, яке ми встигнемо проговорити. Як тобі здається, чи змінилися от такі установки в українському суспільстві щодо от армії? Ну, тобто, очевидно, що армія, вона вже всі 8 років була постійно, згідно всіх опитувань, на першому місці щодо довіри. І зараз ця довіра, звичайно, там, напевно, 100%. От. І наскільки от ця візія змінює нас, змінює от з такої психологічної, ментальної точки зору українців? І чи тепер залишиться це ставлення назавжди з нами? І наскільки люди тепер знову будуть хотіти, щоб діти були там, не знаю, офіцерами і так далі? От це дуже цікаво. І що це змінює в нашому от сприйнятті світу і себе? Ну, безумовно, змінює. Безумовно, буде багато поваги, буде багато днів вшанування. Буде, по-перше, у нас повністю буде перебудована наша система безпеки, а військовий у нас буде асоціюватися саме з безпекою. І я думаю, що це базове відчуття безпеки, воно є, напевно, фундаментальним для нас.
Тому люди, які виборюють нашу незалежність, які борються за нас, воюють, вони, по суті, будуть фундаментом нашого суспільства, і повага до них – це основне відчуття, яке буде в нас, ну, я думаю, присутнє вже назавжди. Ми вже нікуди від цього не підемо і не дінемося, слава Богу. От те, що далі буде відбуватися, те, як ми будемо будувати свою безпеку, перебудовувати свої моделі поведінки, як ми будемо реагувати на небезпеки, от це теж все буде міняти, буде міняти нас, буде міняти психологічно, буде міняти нашу культуру, буде міняти багато речей і, звісно, буде міняти ставлення. Безумовно, що це відбудеться, і я думаю, що буде багато поваги і вдячності тим людям, які вибороли нашу незалежність. Я зрозумів. Ну, просто я чому питаю, у мене питання просто, я що мав на увазі? Те, що, ну, от знову ж таки, на мій погляд, в чому буде такий величезний злам? Злам в тому, що якраз нація, яка, ну, ми націю, то по факту до кінця то ще не були, до 14-го року, в принципі. Тобто ми ж не розуміли значення армії, тобто ще я прекрасно пам'ятаю 2000-ні хлопчики там чи дівчата, ну, в основному хлопчики, які хотіли тоді ще йти в армію, їм же просто там істерики влаштовували, казали, ти що, дебіл? Ти що, хочеш реально бомжом бути? Ти куди йдеш? Ні, гані. Ну і це, звичайно, призводило до дуже проблемного моменту, що ми просто не розуміли суті своєї, як би сказати, взагалі смисл того, що відбувається, а будь-яке нормальне суспільство розуміє, що його головним гарантом існування, його вираженням є армія, як не крути. І зараз до цього знову приходять навіть там суперліберальні всякі європейські демократії, які себе дуже довго впевнювали, що типа головне це тільки тут, розумієш, бодіпозитив, і більше нас нічого не цікавить. Ні, ребятки, без армії ви не варті нічого. І я от дуже просто сподіваюся, що у нас буде культура, як в тій же Ізраїлі, в Америці, в Британії, де взяти на роботу, наприклад, колишнього військового, це означає, що ти візьмеш дуже високоякісного фахівця, психологічно підготованого, розумного там і так далі. От я це мав на увазі. Як тобі здається, це буде? Так, я з тобою погоджуюся абсолютно. По-перше, ми нарешті повернули собі себе. Тобто ми зрозуміли, що ми не аграрна страна землякопа, ну, ми нація воїн. Ми аграрейх, аграрейх, я тобі скажу. Да. Да. Ми нація воїнів. І, знаєш, пробудився такий наш споконвічний дух предків нарешті. От я думаю, що ті люди, які будуть йти в армію, це, по-перше, ми переходимо на натівські стандарти. Це лідери. Насправді, натівські стандарти і взагалі система в НАТО, ну, армії і вишколу побудована таким чином, що це лідери, це дійсно люди найвищої якості. І ти абсолютно правий, коли кажеш, що якщо ветерана брати на роботу, це брати фахового спеціаліста, лідера, який змінить твою роботу, змінить взагалі твою компанію, можливо, привнесе тобі купу якихось можливостей, інновацій і абсолютно нового рівня. Тому так, да, абсолютно з тобою погоджуюсь в цьому. Ну, я радий, що ми з тобою дійшли компромісу під кінець розмови. Ні, ну просто це дуже важливо. І дякую, що ми це питання з тобою теж проговорили, тому що я дуже хочу, щоб у нас не було більше проблем, які були після 2014 року, певні, на жаль, коли були різноманітні мразі, які казали, а я вас туди не відправляв, там і от це все дерьмо. Я сподіваюся, що українське суспільство прекрасно розуміє, чим ми завдячуємо кожному і кожній, хто зараз знаходиться в Збройних силах України, та й всіх силових структурах, які, ну, за рідким виключенням, я би так сказав. Деяким силовим структурам дякувати не буду, як, наприклад, Державному бюро розслідувань, яке стикливо втекло з Києва і попалило ще документи державні. Ну, то вже окрема історія. Добре. Мені здається, ми так пробігли за цю неповну годину по більшості таких моментів, які особисто мене цікавили. Дякую тобі дуже за дуже цікаву розмову. Мені сподівається, я сподіваюся, що всі, хто хотів, все почули. Олена вам все розповіла. Отже, це була Олена Вострова, телеведуча, соціопсихолог, психолог, політичний психолог. І ми, от, власне кажучи, пробіглися по таких от питаннях. Мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось. Лишайтесь телеканалом та Радіо Київ.